жителі Конотопського району. Прийміть щирі вітання з нагоди головного свята нашої держави – Дня Незалежності України. У цьому величному святі переплелись мрії багатьох поколінь українців про свободу і незалежність, їхнє прагнення вільно жити, бути господарем у власній суверенній державі. Цей день передає дух патріотизму та гордості за свою націю, яка, пройшовши випробування, створила свою незалежну державу. Знаменуючи єдність, міцність волі і духу українського народу в усіх куточках нашої країни. Тож нехай це свято подарує нам натхнення для щоденної праці заради нашої незалежної батьківщини та розвитку рідного краю. Бажаю всім міцного здоров'я, миру, любові, злагоди, сили і наснаги в усіх добрих справах і починаннях. Зі святом! Шановні жителі Конотопщини, щиро і сердечно вітаю з великими державними святами, які дарує нам серпень – День прапора і День Незалежності. Незалежність пов'язана для українців передусім з новими можливостями, з торжеством прав людини. Це наш шанс на щастя і мир, змога дихати на повні груди повітрям свободи. Прагнення до свободи і чутливість до несправедливості – визначальні риси українців. Творення нової України – нелегкий процес, але ми гідно долаємо перешкоди, облаштовуємо свій край і торуємо власний шлях, ні на кого не нападаючи, нікого не пригнічуючи і не повчаючи. Перейшовши позначку 29, ми наближаємося до ювілейної дати – 30-річчя Незалежної України. Нехай же цей рік стане знаком для всієї країни, для громади і окремих людей. Це чудова нагода створювати об'єкти інфраструктури, нові парки, сквери, музеї, театри, розпочинати соціальні та мистецькі проекти, започатковувати різноманітні ініціативи, пам'ятаючи про національну гордість, пам'ятаючи про національні традиції. Направимо всі наші зусилля на спільне благо, готуватися до відзначення ювілею нашої незалежності на найвищому рівні. А сьогодні – миру і добра, злагоди і поміркованості у рішеннях і діях кожному українцю і Україні в цілому. Шановні жителі Бочачківської громади, прийміть найщиріші вітання та побажання з нагоди Дня Державного Прапора та Дня Незалежності України. День Незалежності України – важливе свято для кожного українця. У цей день прийнято згадувати всіх, хто працював і працює на благо держави, а також дякувати тим, хто жертвує своїм життям заради мирного неба. Адже цього дня згадуються важливі моменти нелегкої української історії. У серцях народу України серпнева блакить неба, жовтогарячий зерновий лан зливаються барвами української державності у символ свободи та праці. Творення історії батьківщини, її сьогодення, дня і майбутнього – обов'язок кожного з нас, всього народу. Тож давайте з нагоди найважливішого свята України щиро покладатися на успіх наших спільних дій і продовження активної співпраці, яка єднає нас, зміцнює нашу державу. Сердечно бажаю вам, дорогі друзі, щастя, радості, добра. Нехай свято незалежності духняним серпневим запахом українського хліба принесе у ваш дім добро та порозуміння, згуртованість, мир та любов. Зі святом!
Шановні жителі Дубов'язівської об'єднаної територіальної громади, щиро вітаю вас з Днем Державного Прапора та Днем Незалежності України. Безумовно, ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас, випробуванням на зрілість, терпіння, толерантність, запорука державотворчого успіху у громадянській злагоді, високій відповідальності за доручену справу, в об'єднанні зусиль мільйонів громадян вільної і незалежної України в єдиному прагненні, сумлінною працею зміцнити силу і славу Вітчизни. Нам судилося стати учасниками творення новітньої української держави, втілювати у реальність одвічну мрію нашого народу. Це велика честь і велика відповідальність перед власним сумлінням, родиною і прийдешніми поколіннями. Саме від кожного з нас залежить, якою бути нашій державі, як житимуть наші діти, онуки і правнуки. З нагоди свят зичу вам, вашим рідним, міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, подальших успіхів у всіх справах і починаннях заради процвітання незалежної України, її добробуту. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу, прагненням до єдності та порозуміння. Нехай не міліє джерело нашої віри, надії і любові до рідної землі. Додається енергії, снаги і впевненості у власних силах і переконаннях. Нехай мир і злагода панують у нашому спільному домі. Тут Карпати біля хати із волошками в гаю, їх не можна не кохати, я з дитинства їх люблю. Тут калина, воробина, та не снігом на вустах, тут живе моя родина, червоніє мак жита.
серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що в Україні ці кольори так дуться. Серед хлібів волошки сині добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас. Одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за склі солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Я
Ніби вчора рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Пастухи череду гнали, на сопілках вигравали, горлицею туркотіли ви мені. Вже дарує сонечко новий нам день. Вітанок дивограєм розцвіта. Верби коси розпустили, до водиці нахилили, вітер край вашу пісню заспівав. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце не співаних іще пісень. Даю їм вашу ласку і тепло. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце не співаних іще пісень. Щедроти черпни у ньому доброти, а у ранків золотистих чистоти. Пам'ятай, що день слова мої.
стежині, відміряє власну тінь. Все шукає в темній нічці, перелазить через тин. Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла. Дівчиноньку молодую з козаком вона звела. Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла. Дівчиноньку молодую з козаком вона звела. Нема кращої за тебе, люба дівчино моя. В темну нічку погуляєм під заспіви солов'я. Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла. Подивися, як підходить срібний місяць до лиця. Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла. Подивися, як підходить срібний місяць до лиця. Я повію, козаченьку, я тобі солов'ю. Чи засвідчить місяченьку в світі про любов твою? Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла. Поведи нас, місяченько, де любов колись цвіла. Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла. Поведи нас, місяченько, де любов колись цвіла. Місяць по стежині відміряє власну тінь. Всім закоханим віднині є дорога через тин. Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла. Дівчиноньку молодую з козаком вона звела. Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла. Дівчиноньку молодую з козаком вона звела. Там за тином у садочку вишня п'янко зацвіла. Дівчиноньку молодую з козаком вона звела. Жінку дає часто далекими стежками. І є чийсь ми з вами, і доньки, і сини. А де ми мовні хати? Шиванки з писанками.